Степашки. Завжди чекаю з'їзду, тому що для мене це найкращий відпочинок. Ніякого моря, ніякого іншого. Ну, правда, ми ще збираємося в Карпатах, яких я теж чекаю. Оце зустріч з друзями, зустріч з соратниками. Я думаю, хто вже тут побував, так же само думає і чекає. На Майамі. Ну, живу я тверезо вже багато років. Ну що ще? Провожу масові заходи на з'їздах. Ну і напевно хватить. Хто схоче що-небудь мене додатково запитати, будете приходити, підходити, верніше. Вони роблять як? Вони кажуть собі, з завтрашнього дня все не вживають. Більше не буду вживати. Ну хіба одна лекція може переконати, змінити переконання, так не може. Насправді ж треба зробити так, як зробив я, не знаю яким чудом я догадався, що треба так зробити. Треба прийняти рішення, здобути таку кількість інформації про алкоголь правдивої, щоб на якомусь етапі, періоді здобуття тої інформації, ти зміг прийняти рішення жити тверезо завжди. І ніколи не вживати більш побудови. Тобто перепрограмувати. Так? Різні є способи. І, Станіслав, ти, якщо побудеш тут якусь кількість днів, постарайся побільше побути, тому що це ну просто нецінений досвід, і ті люди, які тут є, це еліта українського суспільства, я не побоюсь того слова. І так, Олександр Пароль поплив. Відео знімається. Продемонструй техніку плавання по-черкасски. Це особий черкасський спосіб воєнна. Позаимствованный у военно-грузинского. Им плавали очень трезвые казаки. А мы находимся на речке Южный Буг, вблизи Ладыженской ТЭС, на водохранилище. Съезд трезвой Украины. 10 июля 2016 года. Так, Аполлон Кременчужский отправляется... Південний Буг. Південний Буг. Пливем прямиком на з'їзд тверезої України. Да. Время пошло. Да, можно